Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. О 9:30 у Завицькій об'єднаній територіальній громаді відкриють оновлену школу естетичного виховання Центру народної творчості, яку облаштовано за підтримки програми Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Вона знаходиться на вулиці Чернецького, 2. У відкритті візьме участь директорка регіональної місії Агентства США з міжнародного розвитку USAID Сюзан Фріц. Про це повідомив координатор із комунікації програми «Добре» Михайло Цьомик. Також він розповів, що о 13:15 у Іванівській об'єднаній територіальній громаді Теребовлянського району відкриють першу чергу системи централізованого водопостачання, яку встановили за допомогою Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Реконструкція системи водопостачання визначена цією громадою як пріоритет у рамках реалізації проекту удосконалення надання послуг, розповів Михайло Цьомик. За його словами, це забезпечить безперебійне водопостачання у населених пунктах Іванівської громади. Програма «Добре. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність» – це п'ятирічна програма. Вона виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Програма спрямована на посилення місцевого самоврядування та створення кращих умов для розвитку об'єднаних громад. У п'ятницю, 13 грудня, на Тернопільщину відправлять тіло загиблого в Польщі 51-річного заробітчанина. Його мають привезти у Чорний ліс Борівського району, звідки родом загиблий. Про це повідомив голова села Чорний ліс Іван Гершон. Телефоном він розповів про загиблого. Жив в Чорному лісі, останнім часом не працював, їздив по заробітках, раніше працював колгоспним водієм. Має 3 дітей, всі повнолітні, найменшому 21 рік. Який займається там в Польщі оформленням документів. Другий загиблий – 35-річний Володимир Боднар, родом з села Загір'я з Борівського району. Щоб перевезти його тіло в Україну, односельчани збирають гроші. Однокласниця загиблого Галина Агеєва інформацію про збір грошей розмістила на своїй сторінці у Фейсбук вчора. За її словами, вже зібрала 10 тисяч гривень. Говорити на камеру жінка відмовилася. 8 грудня у польському селі Доброславо Люблінського воєводства знайшли тіла 2 українців з ножовими пораненнями. Про це розповів сільський голова Загір'я Зіновій Хоміцький. За словами речника Нацполіції Тернопільської області Сергія Крети, розслідування вбивства займається польська поліція. Сервіс «Тернопіль. Рада для тебе» репрезентували в Тернопільській міській раді. Це зробили координаторка громадянської мережі «Опора» в області Ольга Галушка і міський голова Тернополя Сергій Надал. За допомогою сервісу, каже Ольга Галушка, можна побачити, як 42 депутати міської ради проголосували за рішення. Хто з чиновників пропустив сесію міської ради, а також чи дотримується депутат фракційної або партійної дисципліни. Онлайн-сервіс «Тернопіль. Рада для тебе» розробила громадянська мережа «Опора» у співпраці з Національним демократичним інститутом міжнародних відносин за підтримки уряду Канади, повідомила Ольга Галушка. За її словами, сервіс створили під час кампанії «IT-інструменти допомагають моніторити народних обранців». Громадянська мережа «Опора» створена у 2007 році. Її представники спостерігають за виборчим процесом та прозорістю роботи представників влади. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.